Збирати слонів – цим, окрім читання, займатимуться діти на книжковому фестивалі. Казковим парадом він стартує вже цієї п'ятниці і триватиме 3 дні. На фестиваль приїде британський дитячий автор Іан Вайброу. Його твори переклали на 21 мову, деякі навіть отримали нове дихання у мультфільмах. Лише у нашому видавництві «Старого лева» вийшли 3 його повісті про малого вовчика. Це одна з найбільших його літературних серій і одна з тих серій, які в Британії буквально змінили дитячу свідомість. В цих творах поєднано, як завжди, те, що люблять діти – веселі пригоди, плюс тонкий психологізм, адже Іан Вайброу дуже довго працював вчителем англійської мови, він працював з дітьми як класний керівник, він ходив з ними багато в погоди. На маленьких книгоманів чекають понад 300 різноманітних заходів. Обиратимуть найкращого читача України. Діти познайомляться із 30 письменників з Польщі, Великобританії, Білорусі та Швеції. Вже традиційно зірки сцени читатимуть дітям свої улюблені книжки. Весь наш фестиваль побудований у вигляді великого дитячого квесту, який ми придумали минулого року. Це гра називається «Збирай слонів». За кожну активність на фестивалі дитина отримуватиме наклейки слонів. І за результатами зібраними вони можуть їх обміняти на 1 з 6 000 різних призів. Окрім того, буде понад півсотні різноманітних майстер-класів та настільних ігор.